Перше питання, яке розглядалося на колегії, стосувалося розрахунків споживачів району за використані енергоносії та комунальні послуги, дотримання лімітної дисципліни споживання електричної енергії та природного газу. Завідувач сектору житлово-комунального господарства та будівництва Ірина Бігун навела статистичні дані про фінансування та погашення заборгованості бюджетними установами району за природній газ, електроенергію та тверде паливо за 2015 рік. Слід зазначити, що стан розрахунків за спожитий природній газ споживачами району задовільний. Промислові підприємства та бюджетні установи за газ розрахувалися на 100%. Але попри те, що у 2015 році населення району найбільш зекономило газ, все ж виступає і найбільшим боржником. Станом на 1.01.2016 року населення заборгувало 4 253 000 гривень. Заборгованість по оплаті місцевих пільг, які надаються згідно рішень Хабарівської районної ради соціально незахищеним верствам населення, складає 21 тисячу гривень. 2015 рік був одним з років, у якому не було проблем із оплатою за електроенергію. Виконуючи обов'язки начальника відділу освіти райдержадміністрації Орислава Люклян проінформувала про стан справ у своїй царині. Як відомо, у галузі освіти відбулися зміни у зв'язку зі створенням Верхнянської об'єднаної територіальної громади. Мова йшла про передачу майна та затвердження переліку загальноосвітніх навчальних закладів, які передаються на фінансування до вище згаданої громади. У зв'язку із змінами до законодавчих актів та законів України освітяни готуються ще і до оптимізації малокомплектних навчальних закладів. 1 вересня 2016 року фінансування загальноосвітніх навчальних закладів, крім початкової школи, кількість учнів, у яких становить менше 25 осіб, за рахунок освітньої субвенції не здійснюється. Проаналізував роботу колегії та висловив свої побажання щодо її проведення керівник апарату Івано-Франківської обласної державної адміністрації Валерій Крецул. А так, взагалі, успішно ви працюєте в район в числі не тільки кращих в області,